Це дуже велика помилка росіян, які вважали, що вони пройдуть до міста Харкова, його війдуть у місто Харків, а їх будуть зустрічати з хлібцілью чи то цвітами. Нічого подобного не було і не могло бути, бо Харків – це Україна. І харків'яни – справжні герої українські. І позиція у нас проукраїнська. Тому і ми відстояли, і відстоїмо наше місто і нашу Україну.